за кермом дитина. У Луцьку підліток, тікаючи від поліцейських, летів у натовп пішоходів. Що з постраждалими та хто дозволив неповнолітньому керувати автівкою? Вигнали за власним бажанням. Одіозний заступник міністра внутрішніх справ відтепер без посади. Хто поставив крапку в кар'єрі Гугілашвілі? Останній ривок у народних депутатів тиждень до канікул. Що вирішили винести на порядок денний? Перший летальний. У Великій Британії зафіксували смерть від нового штаму коронавірусу – омікрону. Як влада намагається стримати його поширення? Рятівний браслет. У Дніпрі людям із хронічними хворобами видають гаджет із QR-кодом. А в ньому вся необхідна медична інформація про людину, як працює пристрій. Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Вибух у Львові. Троє людей з опіками в лікарні. Рвонуло у квартирі на другому поверсі. Із вікон валив густий чорний дим. Вогнеборці буквально за півгодини приборкали полум'я. Вибухом зруйнована стінова перегородка, перекриття між квартирами на другому і третьому поверхах. У львівській мерії вже заявили, що попередня причина трагедії – несправна газова колонка. Знову неповнолітні за кермом і знову на лікарняних ліжках випадкові перехожі. У Луцьку сталася страшна аварія. Підліток на авто тікав від поліцейських і на шаленій швидкості влетів у натовп людей, які переходили дорогу на зелене світло. У підсумку шестеро постраждалих, серед них п'ятирічна дитина. Вона зараз в реанімації. В якому стані решта постраждалих? Хто дав неповнолітньому ключі від машини і що тепер йому загрожує? Сніжана Сидорук знає всі подробиці. Аварія сталася напередодні ось на цьому пішохідному переході у спальному районі Луцька. Це проспект Соборності, тут жвавий рух, дорога у чотири смуги і завжди багато людей, бо поряд один з найбільших супермаркетів та ринок. Момент аварії зафіксував відеореєстратор в одній з автівок на перехресті. Видно, як зелений легковик на швидкості влітає в натовп пішоходів. Ми собі спокійно переходили дорогу, почали збивати просто людей, як кульок. Вікторія – одна із тих, хто потрапив під колеса шаленої іномарки. У жінки травмовані ноги, вона й досі не оговталася від шоку. Переді мною пролетіла жінка. Ось далі опинилася під машиною я, я впала. Чесно, мало що я пам'ятаю. На одну ногу прийшовся удар машини, а на другу він просто проїхався. Того крику з дитини, з моєї голови, напевно, не забере ніхто. І ще дуже довго. Це сестра, яку теж збили, в неї переломи ноги і в неї роздріблений лікоть. Загалом в аварії постраждало шестеро людей, серед них п'ятирічний хлопчик. Нині він із травмою голови в лікарні, його стан задовільний. А от мама – украй тяжкому. Діагностовано важку черепно-мозкову травму, перелом правої верхньої кінцівки, лівої нижньої кінцівки. Травми вкрай важкі, пацієнтка без свідомості, вона перебуває на апараті ШВЛ. Важко щось прогнозувати при даних ушкодженнях, однозначно. Усіх інших травмованих після надання допомоги з лікарень відпустили. Винуватець аварії – 16-річний хлопець. Він був за кермом автівки і перед зеброю навіть не загальмував. Збив людей і поїхав далі. Зупинило його лише дерево. У цей час у салоні було ще двоє неповнолітніх. Коли відбулося саме зіткнення, водій і два пасажири з автомобіля вибігли. Всі троє були затримані працівниками патрульної поліції. До водія застосовані були засоби кайданки. Хлопці гасали містом, порушували правила дорожнього руху, а коли це помітили патрульні, кинулися від них тікати. При цьому перегони з поліцією фільмували і одразу викладали в Інстаграм. Мчали центральними вулицями Луцька кілометрів 10, аж доки не знесли людей на переході. Тепер постраждалі вимагають для хлопця справедливого покарання. Це не діти. 16 років – це вік кримінальної відповідальності. Тому зі своєї сторони я зроблю все. Це не повинно бути. Мають бути якісь моральні цінності.
навіть в підлітків. За його матір'ю спілкувались поліцейські, але вона перебувала в шоковому стані. Вона не знала про те, що він взяв ключі від автомобіля, який належить його вітчиму, який зараз перебуває за кордоном. Водій, кажуть, у поліції був тверезий і попри вік покарання йому не уникнути. За скоєний підліток може просидіти за ґратами 8 років. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Луцьк. Він хотів, щоб його впізнавали, і тепер його обличчя знає вся країна. Проте фотографії у кабінеті ніхто не вішатиме. Одіозний заступник міністра внутрішніх справ Олександр Гугілашвілі йде з посади. Він написав заяву на звільнення, і в уряді вирішили не затягувати з рішенням. Скандал навколо посадовця, я нагадаю, стався днями. У мережі з'явилося відео, як колишній посадовець розмовляє з силовиками і як реагує на зупинку свого авто. Даніл Снісар продовжить. Так красномовно заступник міністра МВС Олександр Гогілашвілі представляється правоохоронцям на одному з блокпостів Донеччини. Силовики зупинили автівку для перевірки документів. Стандартна процедура на в'їзді до зони операції об'єднаних сил. Але законні вимоги та необізнаність правоохоронців самого правоохоронця обурили. А вот такие фотографии у вас с заместителями министра висят или нет? А теперь и я тебя знаю, дружок. А теперь и я тебя знаю. А для тебя это приятно не будет. Та неприємно, зрештою, самому Гогілашвілі. Після оприлюднення силовиками цього відео високопосадовця тепер усі впізнають, не змусила чекати на таку популярність і реакція міністра МВС Дениса Монастирського. Мною ініційовано перед прем'єр-міністром України та урядом питання про проведення дисциплінарного провадження, в ході якого мають бути встановлені всі обставини та зроблені висновки. І усе б дійсно могло завершитися перевіркою і доганою, якби до мережі не злили черговий зашкварний ролик. Знову Гогілашвілі, знову розмова з копами, вже у Києві 24 листопада. Узнав мене чи ні? Ні. Очень хуй начальство не узнаєш. Заместитель міністра внутрішніх діл. Так тебе понятно? Я ж перевіряю проблем. Так що ти перевіриш, що ти пригаєш на капот? На скандальні витівки горе урядовця напередодні відреагував і президент. На інцидент за участю заступника міністра внутрішніх справ Олександра Гогілашвілі може бути лише одна реакція. Прошу міністра внутрішніх справ та кабінет міністрів розглянути питання про звільнення заступника очільника МВС. А вже сьогодні наказ про звільнення за власним бажанням оприлюднили в уряді. А сам Гогілашвілі про це написав у соцмережі. Так, я винен. Це показовий приклад для всіх, як не треба себе поводити. Мені соромно за свою емоційність та нестриманість, але мені не соромно за роботу, яку ми зробили за більш як 2 роки. Свою посаду Гогілашвілі займав з вересня 2019 року. У міністерстві він відповідав за боротьбу з наркотиками. Даніл Снісер, подробиці, телеканал «Інтер». Подумки, вони вже у відпустці. У нардепів розпочався останній робочий тиждень, а далі довга перерва аж до січня. Нагальне питання для обранців, як виявилося, внутрішня дисципліна. Взялися обговорювати, хто та як має поводитися і серйозно замислилися над створенням етичного кодексу. Що ж у підсумку із законопроєктами, що пропонує ухвалити влада, і які зауваження має опозиція? Яна Танчак про депутатський порядок денний. Встигнути все, щоб спокійно піти на зимові канікули. Такий план у народних депутатів. Цей пленарний тиждень – останній у 2021 році. У пріоритеті – зміни до законів «Дія-Сіті» та індустріальні парки. Мають ухвалити і антитютюновий законопроект, який забороняє курити електронні цигарки в усіх громадських місцях. А ще допустити іноземних військовиків на навчання в Україні. Хочемо відмітити важливі закони 4358 щодо охорони здоров'я населення до шкідливого від шкідливого впливу тютюну, а закон України про встановлення Дня Української Державності. Ми підтримуємо присутність законів, як визначені президентом, як невідкладні. Ми також радіємо від 5376 підтримка експорту України. Але народні обранці перейматимуться не лише законодавчими ініціативами, а й своєю поведінкою. Бо вона стала просто неприпустимою, переконані в керівництві Верховної Ради. Деякі речі, які відбуваються у Верховній Раді, є недопустимими. І я розумію, що можна скільки завгодно прикриватися святим правом народного депутата, але я все-таки просив би вас більш зважено підходити
підходити до такого інструментарію роботи народного депутата, як депутатські запити. Це поплюжить інституцію, це поплюжить звання народного депутата. Нардепи планують навіть створити етичний кодекс для народних обранців. Його ухвалять уже наступного року. І якщо зачепили тему етики, то не тільки про себе говорили. Дісталася й вже звільненому Олександру Гогілашвілі. Звільнення вже замало. Гогілашвілі має постати перед судом за свої дії. Ми вимагаємо звіт СБУ, чи залишається Гогілашвілі громадянином країни-агресора і хто рекомендував його на посаду з таким бекграундом. Окремо вимагаємо вибачень Гогілашвілі перед поліцейськими та нагородження принципових правоохоронців за сумлінне виконання службових обов'язків. Всі ми бачили ще раз ті кадри, ганебні кадри поведінки посадовця МВС під час спілкування на блокпосту. Я перш за все від себе, від фракції «Голос» хотів би висловити підтримку і повагу тим поліцейським, які показали дійсно, що вони можуть виконувати свою роботу. Така поведінка заступника міністра неприпустима. Проведіть аудит і пошукайте, я думаю, ще знайдете таких людей, які себе так нечемно поводять. В опозиції вимагають скасувати вистражданий слугами закон 56.00, а ще переглянути бюджет на наступний рік. Я вважаю, що найближчим часом буде питання по перегляду бюджету на 2022 рік. Бюджет несправедливий, бюджет прийнятий антисоціальний. Я проведу тільки один приклад. Збільшення видатків на утримання Кабінету міністрів, уряду в цьому році заплановано на 2 мільярди гривень. При цьому, порівняння з минулим роком. При цьому збільшення виплат сім'ям з народжуванням дітей не зробили. Хвилює нардепів і те, як Україна пройде опалювальний сезон. Ми маємо вже перші невтішні результати штучної енергетичної кризи. Як наслідок сьогодні, вже у постачальника останньої надії, увага, частина бюджетних установ, які назвали комунальними підприємствами, до 49 гривень їм пропонують за кубометр природного газу. І як наслідок непомірні ціни на тепло. І про ситуацію з газом, ковідом та кордонами до парламенту прийде звітувати прем'єр-міністр Денис Шмигаль уже в п'ятницю. Це буде підсумкова доповідь. Попри те, що нардепи планують всі справи цього тижня завершити, у разі необхідності обіцяють зібратися на позачергове засідання. Яна Данчак, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер». І в ці хвилини «Слуга народу» проводять засідання фракції, анонсували обговорення пріоритетних законопроєктів, яких саме ми розкажемо вже скоро. А поки про заохочувальну тисячу. Від сьогодні всі, хто має два щеплення проти ковіду, може претендувати на віртуальні гроші. Дія у тестовому режимі почала опрацьовувати запити від вакцинованих, а наша Карина Вакарєва підготувала докладну наглядну інструкцію для тих, хто хоче взяти участь у програмі. Олександр удруге щепився проти ковіду. У пункт вакцинації його привела історія колеги, яка тяжко перенесла наслідки коронавірусу, лежала більше місяця у лікарні. Стимулювала й обіцяна тисяча від президента. Про неї хлопець почув у соцмережах. І хоч зелений сертифікат у дію ще не підтягнувся, на що витратить гроші, уже знає. Я читав перелік, який запропонований державою, і мені дуже сподобався пункт про кінотеатри, адже я люблю ходити зі своєю дівчиною в кіно і думаю витратити ці гроші саме туди. У тестовому режимі проєкт заохочувальної тисячі мав запрацювати вже від сьогодні. Однак реальні гроші вакцинованим українцям нараховуватимуть пізніше – з 19-го через додаток «Дія». Для того, щоб отримати їх, потрібно мати 18 років, бути громадянином України, мати два щеплення проти коронавірусу, завантажити додаток «Дія» на телефон, згенерувати електронний ковід-сертифікат у цьому застосунку та отримати спеціальну картку «Є-підтримка» в одному із банків партнерів. Такі картки будуть безплатними, жодної комісії за їх використання не зніматимуть. Далі шлях до вакцинальної тисячі простий. Завантажте додаток «Дія» та авторизуйтесь у ньому. Переконайтеся, що в застосунку є зелений ковід-сертифікат. Зайдіть у розділ «Послуги», знайдіть напис «Є-підтримка». Виберіть для виплати карту «Є-підтримка». Натисніть «Отримати допомогу». Вашу заяву надіслано. Очікуйте зарахування грошей від Мінекономіки.
Ми спробували піти цим шляхом і надіслати заявку на отримання коштів. Щоправда, цього зробити не вдалося. Система перезавантажена. Очевидно, кількість охочих отримати вакцинну тисячу б'є усі рекорди. У самій Дії збій наразі не коментують, але соцмережі переповнені скаргами на роботу додатку. Ковідні гроші не даватимуть готівкою. Їх можна буде витратити лише на кіно, театр, музей, виставковий центр, книжки або ж купити за них залізничні чи авіаквитки для подорожей Україною. В Офісі президента пояснюють, таке рішення допоможе підтримати бізнес, який найбільше зазнав збитків у карантинний період. А для людей похилого віку придумають альтернативний варіант. Ми розуміємо, що смартфони і Дія поки що, на жаль, є не у кожного. Тож ця програма діятиме не один місяць, і держава забезпечить альтернативну можливість отримати 1000 гривень всім. Від моменту запиту на отримання грошей виділяють 4 місяці на те, щоб їх витратити. Якщо не встигли, гроші повернуться державі, а рахунок закриється. Карина Вакарєва, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». На сьогодні медики фіксують зниження рівня захворюваності на ковід. У МОЗ кажуть, ще два регіони можуть готуватися до виходу з червоної зони. Зараз нагадаю, областей із суворими обмеженнями 10. Щодо статистики, після вихідних вона традиційно нижча. Маємо понад 4 тисячі інфікованих. Тих, хто одужав, удвічі більше. Померло 188 людей. 40% дорослих українців, 12 мільйонів 457 тисяч, вже отримали повний курс щеплення. Досягнувши цієї позначки, Україна виконала цільовий орієнтир, встановлений Всесвітньою організацією охорони здоров'я. 40% вакцинованих в 2021 році. Третя, проте не бустерна. Міністерство охорони здоров'я планує дозволити вакцинувати додатковою дозою протиковідного препарату. Вона потрібна передусім людям з ослабленим імунітетом для кращого захисту від інфекції. Мова йде саме про додаткову дозу, а не бустерну. Додаткова доза – це доза, яка вводиться з метою досягнення кращого захисту в осіб, які за станом свого здоров'я, наприклад, імуноскомпрометовані особи, мають нижчу ефективність вакцин у порівнянні з ефективністю вакцин загальній популяції. У Великій Британії програма вакцинації третьої дози вже триває, і у лютому вона мала завершитися. Проте уряд виставляє нові дедлайни. До кінця року бустерне щеплення мають зробити всі дорослі, а все через омікрон в Україні зафіксували першу смерть від цієї мутації коронавірусу. І зараз медики з острахом дивляться на темпи поширення нового штаму. І з подробицями Світлана Чернецька із Лондона. Життя в Лондоні знову сповільнюється. Від понеділка усі, хто можуть, повинні працювати з дому. В Україні щодня зростає кількість інфікованих коронавірусом. І вже зафіксували першу смерть від нової мутації. За минулий тиждень ми зауважили, що омікрон поширюється феноменальними темпами. Тож навіть якщо виявиться, що цей штам слабший за дельту, він однаково призведе до високої кількості госпіталізацій. Бо хоч тяжко хворих буде незначний відсоток, це буде не великий відсоток від куди більшого числа. Аби зупинити омікрон, Сполучене Королівство знову пришвидшує програму вакцинації. За попереднім планом, програму щеплення третьою дозою мали закінчити до лютого. Тепер уряд квапиться імунізувати усе доросле населення до нового року. Ми починаємо операцію з надзвичайної ситуації, аби щепити якомога більше людей. Для цього висадимо 42 військові групи з планування в кожному регіоні. Відкриємо додаткові пункти вакцинації та пересувні станції. Залучимо тисячі волонтерів, щоб забезпечити роботу центрів 7 днів на тиждень. Через численні мутації омікрону двох доз вакцини проти нього недостатньо. Цей штам коронавірусу навчився оминати захист. Саме тому влада наполягає на пришвидшенні бустерної програми. Це означає, що люди, які отримали другу дозу протиковідного препарату понад 3 місяці тому, мають більше шансів підхопити інфекцію і передати її іншим. А після третьої дози, буквально на 7-й день, ми бачимо, що ефективність захисту становить 70%. Водночас науковці наполягають, що всі вакцини зберігають ефективність проти найтяжчого перебігу коронавірусу. У Великій Британії третю бустерну дозу отримали вже близько 23 мільйонів людей. Це половина дорослого населення. І у наступні дні мають намір щепити по мільйону охочих на добу.
Розвиток пандемії тепер залежатиме від того, хто швидший – омікрон чи програма вакцинації. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Приїхали на хокейний матч, а опинилися в лікарні. На Львівщині 9 дітей та один дорослий отруїлися невідомо чим. Усі звернулися по допомогу до медиків. Відомо, що діти приїхали на матч хокейної ліги та після гри їм стало зле. Лікарі діагностували легке отруєння і відпустили. Чим могли отруїтися діти, з'ясовують правоохоронці. У ряду пацієнтів була нудота, в загальному була скарга на загальну слабкість. Декому було проведено певні медичні процедури під динамічне спостереження, скеровані пацієнти до сімейних лікарів і педіатрів. Борг ціною у життя. У Дніпрі Лечини вбили депутата обласної ради. Сталося все ще тиждень тому, коли під офісом народного обранця спалахнула автівка. Як виявилося, в багажнику була зброя, вона і здетонувала. Що правоохоронці кажуть про мотиви злочину і як вдалося знайти нападника, подробиці дивіться далі. 8 грудня ранок. Під вікнами приймальні депутата Дніпропетровської обласної ради горить автівка. Вогонь оперативно гасять. Стає зрозуміло, пожежа не випадкова. В багажнику автомобіля знайшли оружие, поэтому на місце визвали правоохоронителей і слідчо-оперативну групу, яка зараз встановлює, як там оказалось оружие. Поліція відкрила кримінальне провадження. Справу кваліфікують як підготовку до умисного вбивства. Опитують десятки очевидців, опрацьовують відео з камер спостереження. І вже за кілька днів підозрюваного у замаху вдається затримати. Затриманий встановив в багажнику відділення автомобіля «Opel» автомат Калашникова та пристосував його для здійснення дистанційних пострілів. Це був доволі складний механізм, який складався з пристрою для пристрілки вогнепальної зброї, на якому був закріплений автомат Калашникова та механізм самознищення. Вдома затриманого знайшли пістолети і майже сотню набоїв, мобільні телефони і засоби радіозв'язку. Провода, кусачки, соєднітелі. Мотив для вбивства – борг. Депутат нібито винен затриманому великі гроші. Тому чоловік і зважився на вбивство. Йому вже обрали запобіжний захід, тримання під вартою без права на заставу. За скоєний замах йому загрожує довічне ув'язнення. Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. У Швеції затримали ескадрон смерті з України. Так трійцю наших співвітчизників охрестила тамтешня преса. Поліція країни вважає, що чоловіки планували вбивство місцевого кримінального авторитета. Спецоперація з їх затримання провели ще 5 грудня, однак відомо про неї стало лише тепер. Усі підозрювані колишні військові свої провини не визнають. Їх уже звільнили під заставу. Двох чоловіків, які нещодавно прибули з Києва, депортують в Україну. Третьому, що живе у Швеції, висунули звинувачення у пособництві та у підготовці до вбивства. За добу ворог 4 рази відкривав вогонь по українських укріпленнях. Поблизу Талаківки бив з протитанкових гранатометів, а біля Кримського накривав із гранатометів та великокаліберних кулеметів. Наші бійці відкривали вогонь у відповідь. Із портової репортаж нашого Ігоря Левенка. В основному стрілецька зброя. Крупнокаліберні кулемети. Зливи куль та опади, змін і снарядів. Таке трапляється тут частіше, ніж на Донбасі змінюється погода. А клімат тут вельми примхливий. Ще вчора в окопах було багнюки по коліна. Погода на Донбасі наразі тішить наших бійців. Чому? А досить глянути під ноги. Липку багнюку, яка заважала бійцям пересуватися в окопах, нині скував морозець. Утім, за таких умов і ризиків для військових з'являється більше. Погода зараз така, що затрудняє передвиження на місці, грязь, і це доволі складно, навіть для той же ДР. Підмерзло тільки сьогодні, тому ми, як говориться, готові к любому розвитку ситуації. Неспокійна передова на Світлодарській дузі. Ворог періодично тривожить українські позиції вогнем. Бувають кулеметні черги, нерідко прилітають гранати. Армійці до того вже звикли. Частіше вночі. Частіше вночі. Більш як темну пору доби, коли темніє, починають там пристрілювати з різних ділянок. До них заїхав якийсь снайпер, і вони стараються виманити, щоб просто не давали відповідку, щоб висікти звідки. Сьогодні вночі також теж була пристрілка. Рядом пулі свистіли, це не прицельний вогонь.
На такі провокації армійці не реагують. Більшість вояки бувалі. Харків'янин Михайло до війни працював торговим менеджером на Донбасі із 2014-го. Каже, супротивника не слід недооцінювати, але й панікувати не варто. Ми завжди готові вступити в захисту своєї країни і в більш активній фазі. Здесь это морально никак не влияет. Мы, говорится, с девизом ни шагу назад. Ну, это как, настрой позитивный, все не падает никто духом. Это будет каждый метр усеян трупами российских солдат. Армійці переконані, Україна переможе, і чужинців зі своєї землі вони спровадять. Такий момент обов'язково настане. 6-7 годин, там, можливо, там дійти до, вже, як то кажуть, до кордону, захищати вже кордон. Можливо, це може бути більше, можливо, бути менше, по часу я вам точно не скажу. Ну, наприклад, дійсно це можливо. Із Донеччини Ігор Левонок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Україна на порядку даному Європи. Євросоюз на рівні міністрів закордонних справ вирішує, які механізми стримування російської агресії готовий запровадити. Санкції проти приватної російської військової компанії «Вагнер» уже ввели. Про плани заходу розкаже Олена Абрамович. Як бути з Росією – головна тема останнього у цьому році засідання Ради міністрів закордонних справ. У Брюсселі зібралися представники 27 держав-членів, а днем раніше позицію з цього питання узгодили в Ліверпулі міністри країн Великої Сімки. Учора відбулася зустріч G7. Було узгоджено сильну позицію щодо непохитної підтримки України. Тепер ми продовжуємо це обговорювати з міністрами тут. Ми перебуваємо в режимі стримування, щоб передусім запобігти початку кризи. Міністр закордонних справ Литви вкотре висловив занепокоєння щодо ймовірності розгортання повномасштабної війни і наполіг. Відповідь ЄС і США має бути сильною. Такого не було, мабуть, із часів Другої світової. Тому ми повинні бути дуже чіткими і твердими у своїх заявах. Якщо це безпрецедентний напад на країну, яка, так би мовити, демонструє західне спрямування, то відповідь з боку західних країн теж має бути безпрецедентною. Водночас верховний представник ЄС із питань безпеки Жозеп Борель зауважив, що воєнний наступ – це лише одна з опцій, тому варто розглядати більше сценаріїв та готуватися до них. З результатами зустрічі міністри запровадили санкції проти приватної військової компанії «Вагнера». Проте санкції за накопичення військ наразі не оголошували. Доки немає атаки, немає юридичних підстав. Говорити, вести перемовини – це значно краще, аніж стріляти. Думаю, ми повинні чітко заявити, що українську кризу не можна вирішити військовими засобами. Рішення – Мінськ. Але Мінську вже 6 років, і наразі це мертвий формат. Ми не будемо сьогодні ухвалювати якихось рішень про запровадження конкретних санкцій. Разом із США та Сполученим Королівством ми вивчаємо, якими вони можуть бути, коли і як до них вдаватися. Сигнал підтримки надійшов Україні від Німеччини. Під час візиту до Варшави новий канцлер Олаф Шольц заявив, Берлін усвідомлює свою відповідальність за збереження транзиту російського газу до Європи територією України. І подбає, щоб український газогін не спорожнів через «Північний потік-2». А міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок перед засіданням у Брюсселі повідомила, що європейський регулятор тимчасово зупиняє сертифікацію другого потоку, оскільки він не відповідає нормам ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Боротьба за історичну спадщину. У Черкасах містяни знову протестують проти забудови замкового узвозу. Улітку цього року мерія дозволила зводити там житловий комплекс. І це попри те, що узвіз є пам'яткою археології та природи, а два будинки внесені в реєстр архітектурних пам'яток. Подробиці вже розповідали цю історію, і ось вона отримала продовження. Їх не зупинив ані дощ, ані холод. Сьогодні близько сотні жителів Черкас вийшли на захист візитівки міста – замкового узвозу. Ще влітку мерія дала дозвіл на зведення тут житлового комплексу з 5 багатоповерхівок. Своєю діяльністю руйнує не лише пам'ятки архітектури, але і археології, і взагалі просто краде Черкаси, у Черкас свою історію, у моїх дітей також. Самі по собі схили узвозу – археологічна пам'ятка доби середньовіччя, а два будинки поблизу
внесені в реєстр нововиявлених архітектурних пам'яток. До травня на цій території була можлива лише рекреаційна забудова. Та черкаські депутати змінили цільове призначення на житлову. Побачивши проєкт, містяни вийшли на акцію протесту. Адже висотки понівечать не тільки рельєф історичних Черкас, а й закриють краєвид з оглядового майданчика Замкової гори. Це про знищення громадського простору. Там, де ми проводимо свої заходи, зустрічаємося, де у нас комунікація намагається створюватися своє ком'юніті. І зараз це має стати чомусь, чимось житлом майбутнім. Активісти зібрали більше 1000 підписів під електронною петицією проти забудови. Депутати мали б розглянути звернення на сесії, але не вистачило голосів навіть для того, аби внести це в порядок денний. Несподівано підтримав забудову і міський голова. Це будуть соціальні приміщення, це буде житло. Це вже, напевно, його особисте бачення як приватного підприємця. Попри суспільний резонанс, сам забудовник від своїх планів відмовлятися не хоче. Адже в підписантах і коментаторах петиції він бачить потенційних покупців майбутніх квартир. Скажімо так, це наша аудиторія, це люди, які будуть нашим покупателем. 1000 чоловік. Это не маленькое количество, Было бы их 10 тысяч, то это было еще замечательно. Тим часом містяни здаватися не збираються. Після попереджувальної акції люди вирішили шипувати дерева на узвозі, аби забудовникові було складніше їх спиляти. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. На випередки з часом у США тривають пошуки вцілілих після руйнівних торнадо. За приблизними підрахунками загинуло більше сотні людей. 8 штатів зачепив руйнівний смерч, 4 міста зникли з мапи Сполучених Штатів. Штат Кентукі, який найбільше постраждав, оголосили зоною стихійного лиха, а наслідки Джо Байден визнав катастрофою федерального рівня. Більше про це далі в сюжеті. Розгублені жителі містечка Мейфілд оглядають уламки свого колишнього життя. Стихія перетворила їхні оселі на місиво з пластику, бетону і металу. Руйнівні торнадо налетіли в п'ятницю ввечері і майже стерли з лиця землі місто та його околиці. Нас у місті не було, коли тут пронеслися торнадо. Ну от, ми із сином приїхали, а він каже: «Тату, тут нічого не лишилося, не можу повірити». Приїхав подивитися, чи щось уціліло. Ми проводили тренування з бойових мистецтв. Усе зруйноване. Доведеться починати все заново. Стихія в Кентукі залишила по собі смугу руйнувань завдовжки 320 кілометрів. Серед зруйнованих – фабрика свічок. Торнадо налетіли, коли всередині працювало 110 людей. Їх закидало уламками. Вони не могли додзвонитися у служби порятунку. Тож одна з працівниць здогадалася попросити про допомогу через Фейсбук-трансляцію. Цій жінці пощастило. Її та ще 39 колег дістали живими. Доля інших поки що невідома. Висота завалів над ними – майже 5 метрів. Люди були в паніці. Я почала вести трансляцію, щоб заспокоїти тих, хто всередині, і дати зрозуміти іншим, що нам потрібна допомога. До пошукових робіт на місці трагедії залучили Нацгвардію. Але лишається дедалі менше надії знайти когось живим. Десятки людей досі вважають зниклими безвісти. Губернатор Кентукі припускає, що лише в цьому штаті кількість загиблих може перевалити за сотню. Досі сподіваємося на диво, і що число загиблих буде меншим, ніж ми думаємо. За останні 1.5 року ми пережили пандемію, крижану бурю, повені, а тепер ще й смертоносні торнадо, яких донині не було в нашій історії. Торнадо зачепили 8 штатів. Метеорологи нарахували тієї п'ятниці 53 вихори. Знищено все, що стояло на шляху смерчів. За даними американських ЗМІ, щонайменше ще 4 міста повністю зникли з карти США. В Іллінойсі стихія рознесла склад компанії Amazon. 6 робітників загинуло. У Міссурі вихор налетів на будинок для літніх людей. Сотні тисяч мешканців у різних штатах на середньому заході залишилися без електрики. Постраждалих селять у тимчасові притулки і всією Америкою збирають гроші на відновлення їхнього життя. Я дуже уважно відстежую ситуацію. Стається, це одна з найбільших трагедій, спричинена торнадо в нашій історії. Ми всі знаємо, що стихійні лиха стають інтенсивнішими, коли клімат змінюється, коли теплішає. Очевидно, що це спричиняє трагедії.
За оцінками місцевої влади, на ліквідацію наслідків може знадобитися декілька місяців. Торнадо – не рідкість для Сполучених Штатів. Однак у Федеральній агенції з управління в надзвичайних ситуаціях визнають, що нинішня серія стала безпрецедентною для цієї пори року. Там вважають, що такі зміни на тлі глобального потепління невдовзі стануть нормою. Ірина Іванова, Андрій Раман, подробиці, телеканал «Інтер». Виклик рятувальникам кидає і погода в Україні, принаймні у західній її частині. Міста засипає снігом, як наслідок села знеструмлені, дороги заметені, а кількість аварій збільшилась. Мої колеги готові показати, що відбувається у регіонах та як комунальники борються з негодою. Львівщину засипає снігом. На ранок в області повністю та частково були знеструмлені майже сотня населених пунктів. Треба було подивитися по тих всіх, саме більше, де це була критична ситуація по тих стовбах, які були старі провода, чи що там, то треба було то все літом якось рішити, але не зараз. Через снігопад на трасах області обмежили рух вантажівок. Водіїв просять негоду перечекати. Побільшало і ДТП на трасі Львів-Тернопіль поблизу села Тарасівка. Два ваговози з'їхали з дороги. Один із них перекинувся в рів. Довелося витягати із заметів і швидку. Автомобіль швидкої медичної допомоги повертався з виклику. Всередині перебувало лише троє медичних працівників. За допомогою тросу рятувальники відбуксирували автомобіль. І у Львові, і в області комунальники працюють беззупинно. Зранку ми вже два рази, і тепер вже два рази. Вже кажуть, вже четвертий раз. Трошки ще віддихнемо, трошки, і знову мусимо потім вийти, і ще раз вернути. У самому ж Львові автомобілісти буксують. Кажуть, проїхати вулицями – справжнє випробування, а найскладніше – припаркуватися. От на обочину навіть припаркуватися складно. А так бачу, що зранку їздила техніка. Прибирали. По п'ятибальні системи на три. Не обійшлося без постраждалих. В одному із львівських парків на літню жінку впала гілка. Її забрали до лікарні, підозрюють перелом хребта. Впала від цього мама на землю, дуже відчула біль в попереку. Прибігла людина з пилою, щоб розпилювати дерево, щоб швиденько це дерево забрати, та ще й штурхали маму і казали, давайте швидко вставати, чого ви тут лежите. Не припиняється снігопад і на Прикарпатті. Шляховики не встигають розчищати дороги. У вихідні навіть обмежили рух для ваговозів на чотирьох центральних трасах. Розблокували проїзд лише сьогодні. Наразі майже всюди можна проїхати, запевняють дорожники. Дорожня техніка працює, працювала круглодобово вночі. Тому проблем з доїздом на роботу, автобусів і іншого спеціального транспорту не було. Майже 40 аварій за вихідні. Водії кажуть, винні погана видимість та снігове місиво на дорогах. Поліцейським та рятувальникам доводилося витягувати машини з переметів. Після двох днів дощів на Рівненщині нарешті засніжило на милостільки, що неможливо ні прийти, ні проїхати. Рух на деяких вулицях просто зупинився. Місто до довжелезних заторах. Комунальні служби дороги розчищали, але з такою навалою снігу впоратися не скрізь вдалося. Над Рівненщиною служить вже 18 годин поспіль. За прогнозами синоптиків, тенденція до опадів у вигляді снігу та температури значно вища нуля збережеться ще щонайменше 12 годин. На дороги виведена і важка техніка, плужна, зокрема автогрейдери, для того, щоб прибирати величезну кількість снігу, яка нападала. А от на Закарпатті пронісся буревій. Сильний вітер вирував у багатьох містах. У Мукачеві зніс електроопору на мосту. В Ужгороді валив дерева, огорожі на будмайданчиках, зривав електродроти. Одна покрівля приватного будинку по вулиці Гагаріна. Орієнтовна площа близько 100 квадратів, крівля бібліотеки та майстерні 9-ї школи, пошкоджена опора по набережній Православній. Тим часом синоптики попереджають, на Закарпатті ще мінімум добу збережеться сильний вітер, на заході ще завтра сніжитиме. У горах можуть бути лавини та хуртовини, тож туристів просять утриматися від походів. Христина Жанко, подробиці, телеканал «Інтер». Тижневі плани провладної фракції вже знає наша Анна Камінєва. Вона відстежує збори монобільшості і готова поділитися з нами. Аню, вітаю. Розкажи, які рішення ухвалила провладна фракція. Тобі слово.
Вітаю, Катю. Засідання фракції «Слуг народу» все ще триває, це вже 2 години. Ми очікуємо на брифінг голови фракції Давида Арахамії з результатами цього зібрання. А поки що розкажу, що ж саме розглядають на ньому. Якщо коротко, загалом у планах нардепів на цей тиждень дуже багато законопроєктів і рішень, від постанов про призначення виборів у деяких містах та медичних законів до схвалення рішення про допуск Збройних сил інших держав на територію України у наступному році для проведення багатонаціональних навчань. Також на засіданні фракції вже обговорили законопроект про оподаткування грального бізнесу. Опозиція цей документ критикує, бо податки в ньому зменшуються. Зокрема, для букмекерів та казино з 18% до 10%, а для організаторів азартних ігор взагалі втричі – з 30% до 10%. Також на засіданні фракції вже обговорили так званий антитабачний законопроект. Він в першу чергу стосується електронних пристроїв для куріння. Їх за цим законом пропонують заборонити продавати неповнолітнім та рекламувати, а ще також під забороною будуть сигарети з різними смаками. Цей законопроект планують розглянути у четвер. Також на засіданні фракції узгодили делегатів до Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. На вакантні посади від парламенту пропонують нинішню очільницю Нацради Ольгу Герасим'юк, а від громадських організацій Олександра Бурмагіна та Олега Чернеша. За це голосуватимуть у середу. От такі от плани в нардепів на останні в цьому році 4 робочі дні у парламенті. Катю. Дякую тобі, Аню. Це була Анна Камінєва з подробицями засідання провладної фракції. За православним календарем сьогодні день Андрія Первозванного. А ще це єдиний день у році, коли молоді дозволено бошкетувати. Наша Жанна Дочак знайшла село на Прикарпатті і зібрала всі традиції свята. Це вже захищено нормально. Володимир Іванович про святкування на Андрія подбав ще влітку. Приварив до хвіртки та брами запобіжники. Бо хлопці в селі ще жодного року не пропустили, щоб не побешкетувати. Цю хвіртку треба шукати дуже і дуже довго. То просив хлопців, що хлопці, принесіть цю хвіртку, я дам гарний могореч, розумієте? І хлопці слухають, приносили. Та в сільських парубків чимало інших варіантів почудувати. Можуть винести на дорогу туалет, забарикадувати з надвору двері чи вимазати вікна сирими яйцями. Адже це єдиний день на рік, коли можна не лише бешкетувати. Таким чином ми показуємо газдам і ті самі дівчині, що є зацікавлені в ній хлопці, і що десь вже їм треба готуватися до того, що колись прийдуть свататися. Зараз підросли дуже файні дівки в нас в селі, і зберемо сьогодні банду наших бахурів. Пані Параска та Анна розміняли вже 8-й десяток, але і нині з посмішкою згадують, як самі дівували. Перемоти робили, перемотували, я йшла рано, я йшла по воду. То я йшла, то трохи голову не вломила, переступала. Пускали пса, і той пес, на лавці стояли мандрики, такі пиріжки типу. І котрий пес хопить перший пиріжок, та дівчинам дайте заміж. Ви так ворожили чи не ворожили? Ворожили, що ні? Всілякі було. Ні! То це брехнянка пелюха, але не буде. Збереглися донині в Нижневі традиції ворожіння. Тільки на надворі сутеніє, неодружені дівчата і порубки збираються в хаті на Андріївській вечорниці. Головна забава цього вечора – гадання на долю. Прошу, відкривайте тарілочки, і там під тарілочкою буде предмет, який вам вкаже, що вас чекає найближчим часом. Марічка. Так, що Марічка? Ану, давай, давай. Раз. Чічка. Ну, ти дружки підеш цього року. Буде, наприклад, якась подружка заміж виходити. Марічка, ну що сподівалася, Марічка? Ну, що ти хотіла грошей? Зелений бар'єр. Заміж вийдеш, Вікуся, вітаємо. Браво. Ворожать собі і хлопці на пампушках. Та не простих, а й з сюрпризом. З гірчицею, повидлом, перцем, салом і навіть зі шматком дерев'яної скалки. Кожна начинка відповідає за характер судженої. А то що таке? Перешка можна зуби поламати. А, в тебе буде така, ну така газдиня, знаєш, така спрага. Буде бити? Буде бити, потик вже є. Руці його буде тримати. Не втрималася і я. Теж зазирнула у своє майбутнє. Так, а ну, щоб я вибрала? Давайте цю. Давай. А ну, що тут у мене? І в нас кісточка. Ну, нарешті, все, наступного року виходжу заміж. Ну що ж, вечорниця закінчилася, на дворі ніч, і хлопці йдуть в село робити збитки. А ми за ними.
Ось і перша жертва. Залізні ворота. Приварили. Треба було брати лома, не додумались. Ніч довга, кажуть хлопці. Наробити шкоди ще встигнуть. І хоча в Андріїв день, йому все пробачається, вирішили далі йти вже без камери. Ну все, бувайте. Жанна Дучак, Зіною Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося завтра. Гарного вам вечора та до зустрічі.